Одеському заводі «Карпатнафтохім» ліквідовано, постраждалих немає. Вогонь, нагадаю, спалахнув напередодні о 9-й вечора, вночі його локалізували. Попередньо встановлено причина займання – порушення правил безпеки. Місцеві жителі добряче налякалися та рятувальники заспокоюють – жодної небезпеки немає, хімікатів у повітрі теж. Тепер лише ліквідовувати наслідки, рахувати збитки і робити висновки. Репортаж із Калуша. Там ще горить, блядь, і далі хер. Бачиш, яке полум'я злива? Такі відео одне за одним почали з'являтися в соцмережах минулої ночі. Що горить найбільший хімзавод в Україні – Калуський «Карпатнафтохім», місцеві зрозуміли одразу. Та що саме зайнялося, виникла паніка. Одні називали це другим Чорнобилем, інші навіть взялися тікати з дому. Сотні коментарів із панічними настроями заполонили інтернет-мережу. Завод загорівся о 9-й вечора суботи. Уже за 3 хвилини на місце прибули перші рятувальники. За ними ще 20 одиниць спецтехніки та понад сотні надзвичайників з усієї області. Об'єкт у нас йде по підвищеному номеру виклику. Це означає те, що по першому повідомленню підрозділи області максимальній кількості збираються, виїжджають на цей об'єкт. По першому повідомленню без уточнення якої-небудь інформації. Одразу ж про повну бойову готовність повідомили всі медичні заклади Калуша і району. Менше ніж за годину стало відомо – горить пірогаз. Зайнявся трубопровід. Площею 4 квадратних метри. Небезпеки немає. І фейкові повідомлення, і про евакуацію, і про викиди. Ні постраждалих, ні забруднення, ні якоїсь небезпеки для мешканців міста та району не було. Це була пожежа, так, проспівпарів газ. Ну, це той же газ, який в нас є в газових комфорках. Аби не зайнялося решта установок, працівники заводу одразу перекрили всі крани, що постачають газ. Рятувальники взялися охолоджувати сусідні споруди. Полум'я не гасили, чекали, поки пірогаз вигорить у трубі сам. Слава Богу, що нема, що люди не як тако не постраждали. Ми вже привикли, ми ж цілий час як тако біля хімії і робили на хімії. Це жителі села Мостище, яке найближче до хімзаводу. Як він тліє, спостерігали понад 12 годин. Саме стільки локалізовували полум'я рятувальники. Люди запевняють, боятися нічого. Вийшла з хати, і ми бачимо, а то таке зарево горить. Не було страшно? Хлору нема. То як хлор вибухає, то травить. А воно горить. Головне, би там люди були живі. Головне, що люди не загинули, дякувати Богу. А там, ну, метал. Сьогодні зранку полум'я повністю погасили. Рятувальники кажуть, ситуацію не вважають надзвичайною, бо хімікатів у повітрі немає, а збитки менші за 8 мільйонів гривень. Уже назвали і перші версії пожежі. Аварія з пожежею сталася внаслідок розгерметизації трубопроводу. Приблизно 5 років об'єкт не експлуатувався. Ймовірно, що за цей період часу пройшла корозія і деформація металевих конструкцій. Після реконструкції заводу свою хімсировину «Карпатнафтохім» почав виготовляти у червні 2017-го. Втім, відтоді тут так і не встановили автоматизовану пожежну систему оповіщення. Торік у грудні заводу навіть дали припис «усе владнати», але його так і не виконали. За це покарали 10 людей. Рятувальники пояснюють, якби все належно працювало, наслідки були б менші. Від учора в Калуші та районі паралельно з надзвичайниками працюють і лабораторні фахівці. Запевняють, не потрібно ні евакуації, ані ховатися по домівках. Там, де живуть люди, у повітрі не виявили жодних небезпечних речовин. По СО2 суспензованих частинах і сполуках сірки перевищення гранично допустимих концентрацій не виявлено в атмосферному повітрі в межах на кордоні села Мостище. Керівництво заводу від учора на зв'язок з журналістами не виходить. На місці немає нікого. Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил пожежної безпеки. Максимальне покарання до 4 років за ґратами. Нині триває слідство. Юлія Лерш, Олександр Макушак. Факти. ICTV.